Верховна Рада має проголосувати заборону Української православної церкви Московського патріархату. Утім, поки що не зрозуміло, коли саме це станеться. Не може бути холостого пострілу, про це сказав голова парламенту Руслан Стефанчук, коментуючи заборону ОПЦМП, і говорить про те, що перешкоджає поки що опозиція владі в цьому питанні. Ви безпосередньо, серед інших, підписалися під зверненням про якнайшвидший розгляд. Чи є розуміння, коли це станеться? Ви знаєте, я не просто підписалася. Я в першу чергу максимально долучаюся до збору підписів, щоб ми зібрали ті підписи. Але хоча я вважаю, що збір підписів, щоб терміново внести питання в порядок денний, він трішки відволікає від основного завдання, від того, що має бути реальна політична воля проголосувати цей законопроект. Ніяких трьох читань, це є виключно двох читань законопроект, з якими ми маємо зайти в сесійну залу. Чим довше ми відтягуємо, чим довше затягуємо, тим більше народних депутатів розслабляються і не хочуть брати на себе відповідальність по відношенню до цього законопроекту. Ми бачимо, наприклад, ряд народних обранців, які представляють такі регіони, як Чернівецька область, як Закарпатська область, Вінницька область, частина Харківської області тощо, які самоусуваються і кажуть, що от вони вже сьогодні не знають, що їм робити. А є інша половина. До речі, хочу вам сказати, що велика половина, в тому числі фракції «Слуга народу», є людей, які готові голосувати за цей законопроект. Бо вони, як і я, переконані в тому, що або зараз, або це зло буде продовжувати розростатися, і ми ніколи цього не зробимо. Тому всім тим, хто вагається, нам потрібно в першу чергу політичне рішення ще від спікера, який би мав взяти це на особистий такий контроль, особисто заявити, що він докладе максимум зусиль для того, щоб нас всіх разом об'єднати, і нарешті ми би проголосували цей законопроект. І тоді ця справа порушиться, і ми її зробимо, і ми проголосуємо. А якщо буде таке, знаєте, піднімання різних хвиль, і ніякої з того роботи не буде, то цей законопроект просто будуть заговорювати. І наше завдання тих депутатів, які хочуть його проголосувати, максимально постійно робити все можливе, щоб все ж таки цей законопроект був проголосований.